ми розчаровуємося. Тобто ми спочатку на когось поклали відповідальність і кажемо, от ті хлопці, вони занесуть відповідальність, ми пішли займатися чимось своїм. І якби, а потім дивимося, що ті хлопці роблять не так. Ми такі, о, хлопці, ви щось робите не те. Хлопці на нас не реагують, да? І от ми знову в них розчарувалися, пішли додому і сидимо, скарбимо, що ми хлопці зробили не то щось. Я до того, що розчарування – це нормально. Ми люди, ми емоційні створіння. Питання того, які ми висновки робимо. А висновки мають якраз бути прагматичні, де ми говоримо самі собі, що в першу чергу, це я ще раз повернуся до того головного, що я, з чого я почала, це особиста відповідальність. У мене є друг, прекрасний приклад, от, цього громадянина, якого я вважаю, що це достойний громадянин України. Що він робить? Він звичайний підприємець. Як тільки він стикається з якоюсь проблемою, чи то на дорогах, чи то десь там їде залізницею нашою, десь не виконується якісь обов'язки, він доводить все до тієї точки, от він там змусив, щоб провідника покарали, санкції наклали, штрафні, за те, що вона там грубо поводила себе, ну, дуже агресивно поводила себе, так? Ну, такі дрібні речі, але з усього цього дрібного складається отака і загальна картина всього нашого, так? Що ми кожен день особисто, от що я зараз вийду з цієї студії, що я конкретно Женя Матичук буду робити сьогодні, да, завтра, для того, аби держава Україна дійсно була по-справжньому незалежна. Тому що, в першу чергу, я маю для себе сказати, що я людина незалежна, я свободолюбива людина, і я буду робити все, аби ніхто мою свободу не порушив, в першу чергу мою, моїх близьких і свободу тих людей, з якими я от в одному соціумі живу. Да? Тому оце питання, ну, таке якесь внутрішнє, його треба просто для себе сміливо прийняти і далі робити кожен день.